Приїхав з Івано-Франківська в село Глушківці Ярмолинецького району, що на Хмельниччині, Петро Рошташ. Чоловіку 27 років, з дружиною в них 7 доньок. Розповідає, в Глушківцях придбав будинок та наразі оформляє на нього документи. Поки будуть родиною жити в двоюрідного брата. Думав, краще вдома бути, ніж десь побути там. Ми попросили у Франківському голові там транспорт. Він дав нам транспорт, ми приїхали. Я тут не прописаний, я тут хату купив. Але доки я перепишу хату, чи як там, чи зроблю документи, все є, але треба переписати. Чоловіка з родиною на Хмельниччині зустріли медики та правоохоронці. Петро каже, з розумінням до цього ставиться. Зараз таке обстоятельство, якби люди всі бояться. Я розумію, це ж не ігрушка, це ж життя. Да, і у нас би була така поведінка, якби примерно когось щось привезли, там ми не знаємо, звідки вони і що вони там перебралися. Петро додає, з Франківська на Хмельниччину приїхали його теща, брати, сестри та їхні діти. Його брат, 20-річний Микола Рошташ, каже, сім'я родом з Закарпаття, Франківську займалися торгівлею. Через карантин заробітків не стало, додає, придбали хату на Хмельниччині до карантину, бо влаштувала ціна. Тут ми дали 2000 доларів за хату, а там 10-15. За такий будинок. Про зустріч у селі каже так. Нормально, але трошки людно, треба такий кіпіш піднімати. Зато, слава Богу, всі ми здорові, нічого нам немає. Провірились 3 рази, там Франківську провірялись, тут іще провірили тільки що. То добре, що хоча б додому привезли. Усіх 19 ромів оглянула сімейна лікарка Солобковецької амбулаторії Стефанія Козир. По температурному скринінгу температури в приїжджих нема. Скарг з боку по здоров'ю, з боку батьків і дітей нема. Виконуючи обов'язки старости села Глушківці, Микола Гранчак зустрів нових жителів села особисто. Народ дуже стурбований, дуже переживає. І це ще не кінець вам. Це не кінець. Люди ще всі просто не знають. Вони зроблять пост, що вони нікуди не будуть ходити. Вони їх зроблять такий карантин, який положено, розумієте? Вони будуть швиндятися, лазити по селі, по погрібах, кури красти в людей, замки зривати. Вони ж робити не хочуть. Житель Глушківці Вадим Малахівський каже, не знав, що у нього будуть нові сусіди. Цікаво, просто був на подвір'ї, думаю, скільки машин поїхало. Цікаво, що сталося. Та треба дивитися, які вони люди, чи вони без вірусу, без нічого, щоб знати, по сусідці нашому нічого. Житель Глушківців Ігор Хадик проти приїзду нових сусідів у село. Що в Солобківцях цигани нема? Навіть одної сім'ї нема в Солобківцях. А в Глушківцях самі, далі йдуть самі війні цигани. Бо я тут в селі вірюсь, я живу через хату, розумієте чи ні? Вони крадуть на городах, по хатах крадуть. Голова Ярмолинецької райдержадміністрації Василь Гуменюк говорить, роми 2 тижні перебуватимуть на самоізоляції. Це вперше, але я не бачу проблем. Якщо люди не мають де жити, не мали за що жити в Івано-Франківщині, звернулися до соціальної служби, щоб їм надали транспорт приїхати сюди на батьківщину. По їхніх словах, так як вони говорять. Ми від себе зробили все, звернулись до поліції, звернулись до лікарів, зробили температурні скрини, перевірили документи. Наразі все добре. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.